знаєте, одного разу заслаб чоловік. Та й каже до дружини: чуєш, кохана, щось мене так тисне, вурде і пече. Ти знаєш, я певно буду вмирати. Признайся мені, може, десь в гречку скакала. Вона так йому дивиться щиро в очі і каже: а як не умреш? А він каже: ні, я чую, от кой мене фист притискає. Вона каже: добре, вже раз така справа, признаюся. Було три рази. Три ніби й небагато, але й немало. А ну, кажи, коли перший раз. Я, ну, пам'ятаєш перший раз, ну, як тобі треба було апендицит різати? Ну, так ніхто не хотів. А сам головний хірург зробив, то я. Йой, заради мене такі жертви. Та прощаю тобі. Ну, а другий раз? А другий раз пам'ятаєш, як тобі треба було грошей на бізнес, ні один банк не давав. Не давав. А сам директор банку додому привіз. То я. Йой, дійсно, грошей мені треба було заради мене. Та добре, прощаю тобі. Ну, а третій? О, ну, а то що третій? Ти що, не пам'ятаєш, як ти балотувався на голову сільської ради, і тобі 92 голоси не ставало? То я!